Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 січня п'ятниці. Сьогодні у випуску. До кінця квітня КП «Сумжитло» буде обслуговувати будинки сумчан за тимчасовим тарифом. Ажіотаж у податковій. Цього тижня платники податків утворили черги в сервісній службі. Різдвяний куточок, ялинка бажань та новорічні прикраси. Справжня казка оселилася у під'їзді сумської багатоповерхівки. До кінця квітня КП «Сумжитло» буде обслуговувати будинки сумчан за тимчасовим тарифом, а потім все ж має розробити тариф постійний. Таке рішення сьогодні прийняв виконавчий комітет міськради. У вересні виконком Сумської міськради затвердив для КП «Сумжитло» тимчасовий тариф на послуги з утримання будинків і споруд. Він мав діяти до кінця минулого року, після чого передбачалося прийняти постійний. Враховуючи той факт, що на сьогоднішній день відсутній вказаний порядок, у зв'язку з чим неможливо отримати висновок Держцінінспекції України, просимо продовжити дію тимчасових тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та припадкових територій комунального підприємства «Сумжитло». Члени виконкому прохання підтримали дію тимчасового тарифу, розмір якого 1 гривня 49 копійок, подовжено до 30 квітня. За цей час «Сумжитло» має отримати необхідний висновок цінової інспекції. Деякі представники спілки домових комітетів намагалися переконати виконком почекати з рішенням, не зважали навіть на те, що без тимчасового тарифу будинки обслуговуватися не будуть. Обурений міський голова закликав незадоволених створювати ОСББ. Будьте добрі, прийдете сюди в здання горосполкому, коли створите в своєму домі на інтернаціоналістів. Ніколи не здадіть. Тоді, будь ласка, от вам дві і шуруйте вперед. Не тягніть руку, ви із той же опери. Создадите ОСББ в Харківській 5, візьмете на баланс, обслужите на гривню 49, тоді ми з вами побеседуємо, а ми побачимо, як це у вас вийде. Під час засідання також розглядалося питання встановлення у місті низки білбордів. Хоча вони і відповідають правилам розміщення зовнішньої реклами, рішення члени виконкому не підтримали, бо незадоволені тим, що рекламних носіїв у місті стає все більше. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Ажіотаж у податковій. Цього тижня платники податків утворили черги в сервісній службі. Там, запевняють, незручності спричинило бажання сумчан розрахуватися з державою навіть тоді, коли у запасі кілька місяців. До того ж, тисячі підприємців досі не отримали електронні ключі, що суттєво полегшило б співпрацю. Від категорії платника податку залежить термін подання звітності. Найближчі звіти – до 20 січня, 10 лютого і 1 березня. Та городяни вирішили не чекати. Одразу після свят завітали до податкової. Це менталітет країни, або как бы, совєтські люди так роблять завжди. Щоб зробити все вовремя, навіть ті відчіти, які здаються до 10 февраля, до 1 марта, вони приходять здавати зараз. Соответственно, этих людей 5,5 тысяч человек, те, которые до февраля и до марта, 22 тысячи человек. То есть у них есть еще 2 месяца, но они хотят это сделать вот именно сейчас. И получается, они мешают в ту же очередь сдать тем, которым остается 10 дней до сдачи декларации. І самі не можуть здати, тому що створюється очередь, і така ситуація по всій Україні. Такій кількості людей у податковій не можуть дати ладу. Не вистачає персоналу, відмовляє техніка. До того ж, чимало часу йде на платників, що віддають перевагу звітності на паперових носіях. Тому податківці вкотре рекомендують подавати інформацію в електронному варіанті за допомогою так званих електронних ключів. Вони безкоштовні і видаються у податковій за 20 хвилин. Сдача отчетности в электронном варианте – это, как бы вам сказать, 100% успеха ее вообще сдачи. Вот, потому что она сдается одним нажатием руки. Вот, а для того, чтобы сдать отчетность на бумажном носителе, надо прийти, выстоять очередь. Это как минимум день или полдня надо потратить. Звітування онлайн дає змогу полегшити роботу підприємцю або бухгалтеру. До того ж, за статистикою, зазначають податківці, інтернетом користуються 90% дорослого населення України.
Тому в майбутньому Міністерство доходів і зборів України планує вдосконалення електронних сервісів обслуговування для громадян і бізнесу. Ярослава Тюбка, Віталій Старостенко, АТВ. До ювілею Сумщини в обласному художньому музеї імені Онацького презентували виставку «Симфонія барв та образів». Експозиція об'єднала кращі твори художників нашого регіону кінця 20-го, початку 21-го століття. Ще один подарунок сумчанам зробила «Укрпошта». Там випустили художні конверти на честь 75-річчя області. Історія Сумщини через призму мистецтва. Сьогодні кожен відвідувач ретроспективної експозиції в стінах Сумського обласного художнього музею може повернутися у минуле, бодай на мить. Ми постаралися, наскільки це дозволяють нам умови, показати саме оцей розвиток нашої держави у виражених і створених у художніх образах. Крім того, і тут же показати основні художні напрямки, оці стилі основні і індивідуальну манеру художника. Чим важлива ця виставка, що вона якби знаково їх показує, саме якби мистецтво, як воно розвивалося і в якому стані воно перебуває на сьогоднішній день. Живопис, графіка, скульптура – загалом близько півсотні творів наших земляків розповідають про видатні сторінки історії регіону. Особливе місце в експозиції зайняла архітектура обласного центру. Те надбання, яке ми з вами сьогодні бачимо тут, це дійсно приклад того, що як треба любити батьківщину свою. І як треба вкладувати душу для того, щоб цю душу, цю любов бачили багато нащадків. Посадовці зізнаються, часто надихаються творами художників, які прославляють наш регіон. В обласній раді теж висять картини сучасних художників, і вони є, і ми дуже пишаємося, і радимося, і показуємо, я підтримую, Ігор Олександрович, хто приїздить, в першу чергу, музеї і твори наших митців. І це як обличчя Сумщини. Я певен, що в подальшому ми все будемо робити, щоб розвивати культуру. Ювілей області відзначився ще однією урочистою подією. Сумщині зробили подарунок. Укрпошта випустила художні конверти на честь 75-річчя регіону. В обласному центрі святкову продукцію традиційно погасили. Зазвичай таке право надається очільнику області. Та Ігор Яговдик передав естафету найменшим мешканцям Сумщини. Штамп з особливим візерунком, яким гасять немаркований конверт, після проведення процедури знищують. Саме тому його відбиток з першої миті стає рідкісним. На знак створення нової сторінки в історії нашого регіону губернатор області разом з малечою запустили в небо повітряні кульки, які мають доставити лист у новенькому конверті в щасливе майбутнє. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Рівняння на кращих. На заводі імені Фрунзе відзначили тих, хто бездоганно знається на виробничих процесах та з успіхом робить свою справу. Кращі працівники виробництв і дирекції підприємства за підсумками роботи в 2013 році отримали від керівництва дипломи та премії. Вперше за історію заводу вшанували і трудові династії. Робити швидше, якісніше та головне з душею. Ті, хто не вміють працювати механічно, а завжди шукають креативних рішень, за свою працю сьогодні отримують нагороди. Це не просто добросовісне виконання своїх обов'язків, хоча це дуже важливо. Но имеется в виду, что человек в течение года сделал больше, чем его коллеги, делал, стремился, при этом еще и учил учеников, да, и всегда был там, где труднее, сложнее, и там, где требовалась высокая квалификация. Не лишилися поза увагою досягнення начальника центру навчання Сергія Ткачова. За його безпосередньою участю 2013-му більше 6 тисяч фрунзенців здобули нові знання. Численні семінари і тренінги, якими позначився минулий рік, також його заслуга. Признання за проделану роботу в течение года. Хотілося б відповісти, що це, прежде всего, награда, а з другої сторони, це ще й велика відповідальність. Особливо теплі слова лунають на адресу заводських династій. Таких на підприємстві більше 20. Кожна віддана Фрунзе родина отримує пам'ятні дипломи та персональні посвідчення. Передо мною вже не стояв вопрос вибору місця роботи. Це тільки завод Фрунзе. Тому що
Тут работали все. И мои родители, и сестра с братом, и дед, и прадед. Так що для нас це, ну, дуже много значить. Династія Пташченко поспішає закарбувати на плівку пам'ятну подію. Тепер цей диплом прикрашатиме їхню оселю. Наш папа всю життя, у нього одна запись трудової. Тільки завод, тільки Фрунзе. Мама 30 років проработала, ну, я вже 5 років працюю. Я робочий сліз, електромонтажник, ну, у мене вже вище образування, я сподіваюся зробити кар'єру. Вот как мой папа пришел учеником слесаря, закончил начальником цеха. Дедушка тоже подобный, ну я надеюсь, дай Бог, чтобы это все сбылось. Їх загальний стаж на виробництві перевищує сотню років. І такими показниками може похизуватися кожна з династій. Керівник НВО імені Фрунзе Олексій Цимбал називає їх справжнім скарбом, який необхідно берегти і цінувати. Всім бажаю крепкого здоров'я, бажаю, щоб дійсно ваші династії росли, чтобы рождались дети, внуки. И в скором будущем эти дети и внуки пришли тоже к нам на завод и становились теми лучшими, которых мы регулярно, ежеквартально, ежегодно чествуем. Вшановувати династії на підприємстві планують і надалі. Та вже у найближчому майбутньому сподіваються на появу нових трудових родин. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Різдвяний куточок, ялинка бажань та новорічні прикраси. Справжня казка оселилася у під'їзді однієї з сумських багатоповерхівок. Візерунки та іграшки, що прикрашають стіни, мешканці зробили власноруч. Ініціативність жителів вулиці Рибалка не залишилася непоміченою. Вже другий рік поспіль із новорічними святами їх вітає комунальне підприємство «Сумижитло». За вашу ініціативу. Спасибо вам огромное, что в вашем доме есть такая замечательная инициативная группа, которая в преддверии новогодних праздников украсила свой дом, привела его в порядок, устроила вашим жителям праздник. Спасибо большое. Спасибо. Главное во всем этом, что люди своими руками это сделали и с удовольствием, и с улыбкой. В каждом доме и с улыбкой это делали. Инициативные группы, которые помогали бы и коммунальным предприятиям. Самі ж мешканці скромно відповідають, їм просто пощастило із сусідами. У цьому весь секрет. У нас чистий під'їзд, у нас виключно чистий під'їзд. Ми всі слідимо за ним, нас ніхто не курить в під'їзді. І всі от ці ініціативи, спочатку, вроді, іноді в штики візьмемо, мислено, а вийде ли? Воно виходить. Все добре, все замечательно. Хочеться пожелати всім нашим сумчанам, прежде чем зайти в свій під'їзд, посмотреть, де вони живуть. Засучити рукава і навести порядок в під'їзді. Як це потрібно робити, показують на власному прикладі. Гостей кличуть помилуватися рукотворною красою. Плакати з привітаннями, святковий дощ із мішури та сніжинок. Здається, цей під'їзд створений для тих, хто по-справжньому вірить у дива. Заходять люди і говорять, ну попадаєш як в сказку. Так у вас красиво, які ви молодці. Як і натхнення, фантазії мешканцям і справді не бракує. Кожен із поверхів особливий, адже зроблений з любов'ю. Трішки поліетилену, папір та старі іграшки. У нагоді стає будь-що, знайдене під рукою. Це звичайні пакети. Це матеріал, який використовується на підкладку під лінолеум. Ну, ми використовуємо для виготовлення ёлочек, от таких сніговиків. Завжди у нас тут дуже багато конфет, дуже багато м'яких ігрушок. Любимо цей праздник, чому? Тому що і взрослі, і діти чекають від Нового року завжди якогось волшебства, виконання нових радостей, бажань. Дай Бог, щоб вони були. Створити святковий настрій дорослим активно допомагала малеча. Я украшав, наряжав дождиком, допомагав. У нас все красивее вийшло. Все при все. Ця стіна – також результат дитячих старань. Це експозиція, яку підготували самі ребята. Видите, тут і рисунки є, і заготовки. Побачити таке сьогодні справжня рідкість, зазначають комунальники. Зі свого боку обіцяють такі починання заохочувати. Хотілося б сказати огромне спасибо таким ініціативним групам, як на Рибалка 8. Людям пожелать огромного здоровья, благополучия, долголетия и творческих успехов в этом всем, что они сотворили в своем подъезде. Плюс еще очень чисто. Больше всего меня удивило это зеленое насаждение. Это точно нигде не увидишь, кроме ОСББ, там, где действительно люди организованы. Зробити своє подвір'я затишним хотіли давно. Мешканці згадують, починалося все з суботників. Тепер третій Новий рік поспіль у їхньому під'їзді – справжня казка. Нових ідей, запевняють, вистачить надовго. Тож наступного року планують привітати гостей свого під'їзду святковим дитячим концертом. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Сумська спортсменка Валентина Семеренко очолила загальний залік Кубка світу з біатлону. Сумська біатлоністка вийшла на перше місце в загальному заліку за результатами гонки переслідування в рамках четвертого етапу Кубка світу, що проходив у німецькому місті Оберхоф. У перший день етапу сумчанка в спринтерській гонці серед жінок, фінішувавши шостою, вийшла на друге місце в загальному заліку Кубка світу, відстаючи від своєї суперниці на 3 очки. Наступного дня, за підсумками гонки переслідування, Валентина Семеренко змогла увійти до десятки найсильніших біатлоністів, посівши 9-те місце та очолила загальний залік Кубка світу з біатлону. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить для вас розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!